Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру. Києва Фе. Ми продовжуємо інформаційний день. Мене звати Олег Борисов. Діма Білобров Поруч ми з вами інформаційно вас підтримуємо повністю самого раночку. Це програма Київ голос. Суть цієї програми, що вона інформаційно-комунікаційна. Тобто, ви, наші глядачі, наші радіослухачі можете насилати будь-які свої повідомлення, питання, коментарі на наш тоді не Вайбер. Ми це будемо дискутувати з нашим гостем у студії. Перед тим як презентую номер нашого вайберу, представлю гостя сьогоднішнього дня. Це Владислав Трубіцин, депутат ради фракції Слуга народу. Вітаю вас! Вітаю! Отже, будемо говорити сьогодні безпосередньо і про прибирання мафів, безпосередньо про е, знесення незаконних ось таких, от е, ну, мафибування формування. Я, я не знаю, я не знаю, як правильно називаються ці ларіочки. кажучи. Тимчасові споруди. Тимчасові споруди, ларіочки. Оці от е, е, де. Каву продають, мали вони за але... шурму і так далі. Спочатку хотілося б все ж таки поговорити про те, що нарешті від 1 числа від 1 травня в нас закінчується локдаун. Нарешті бізнес може дихати зможе. Да і чи радієте ви, наші радіослухачі і телеглядачі? Тому що з вже локдауну у нас такого сильного не буде з 1 травня. Напишіть свої думки на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Чи радієте ви, пане Володиславе? збовно я радію, тому що і я, як і усі кияни, потрапили від цієї проблеми. А, ну що заклади освіти не працює, не працюють кафе, ресторани, не працює взагалі нічого. А хоча з з іншого боку, Київрада працювала. дуже наполегливо працювала весь цей... Ці... А ви ж онлайн частково працювали? А так, так? так і онлайн, і даже сесія така попитка була, була сесія онлайн провести. Я вважаю. Що краще офлайн? Кращий, а чому тому, що це чотири питання е, зайняло десь вісім годин? Ого так вісім годин, чотири питання. Ну вони були дуже важливі. Там ковідні питання, там гроші е, на ковідні фонди. Ну давайте все ж таки, от з точки зору того, що все ж київська влада хоче підтримати, начебто, хоче підтримати бізнес. І наскільки взагалі зараз буде ця підтримка? От мене цікавить, наприклад, що буде, якщо в нас буде нова хвиля. І ми знову будемо змушені стояти перед вибором, чи закриватися чи ні, і от тут щоб, що ми будемо робити для бізнесу? Для бізнесу ну, по перше, ми прийняли програму міську цільову, яка надає підприємцям кредит кредити под 01 річних. Буквально коли це було десь місяць тому, ми зрозуміти питання дуже важке, так потерпають усі, але ж це краще, ніж вмерти Тому що ми розуміємо, ситуація дуже складна. Дуже складна. Я навіть вважаю, що на сьогоднішній день вона найскладніша була, коли цей локдаун завели у місті такий повний. Да Вона була найскладніша за увесь час от, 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 ковідної цієї от ситуації. Скажіть, будь ласка, безпосередньо про знову ж таки продовження підтримки бізнесу раз заговорили. Знаю, що кабінет міністрів постійно впроваджує там якісь ідеї, дає щодо доступного кредитування раніше. За ініціативи здається, президента було впроваджено кредити на ну іпотеки 7-9%. У Києві подібні кредити чи будуть, тому що Віталій Кличко говорив про якісь доступні кредити для підтримки бізнесу. Втім, я не до кінця розумію, про що саме йдеться. А я вам поясню. Я ж, це міська цільова програма. Зараз я вам також навіть і... ви Міс... хочете зацитувати? Так, так, зацитувати хочу. О, міська цільова програма. Це саме нагадаю для підтримки бізнесу. Правильно, так, міська цільова програма для на підтримку бізнесу ну на тише тияка працює вже з 2019 року. На, на цей рік ми е, було виділено 50 мільйонів гривень на компенсацію відсотків. Для підприємців, для представників малого та середнього бізнесу, Тобто вона дуже просто працює. Ви приходите до банку, є афільовані банки, з якими підписані договори з київською державною адміністрацією, і вони надають вам кредит під 0,1% річних. Це багато скористалися людей цією пост на сьогоднішній день. Програма працює у цьому році місяць. 119 підприємців скористають вже ну як мінімум. Ви задоволені взагалі швидкістю вакцинації? Давайте до вакцинації ближче. Ну у мене важко коментувати цю тему. Маємо те, що маємо. Якщо була б у нас вакцина, то ми вакцинувалися. Я особисто вакцинувався. У, вже. Так, один Хові... раз два рази два рази. Прекрасно. Ми вас дуже підтримуємо Ми в цьому. От вже стоїмо у черзі на, на очікування. Хотілося б давайте, все ж таки, добре. А давайте, от про підтримку бізнесу. Наскільки я знаю, от зараз, наприклад, наприклад, біля комфортауну там є от зіткнення, були кілька днів тому, мафи і таке інше. Я просто чесно прочитав. Я розумію, це не ваш район. Утім, от моє запитання таке: здавалося б, все ж таки, у такі важкі часи, як зараз треба дати бізнесу трохи подихати навіть навіть якщо він трохи сірий чому зараз відбувається наступ на мафи чому зараз не дати людям можлив... можливість заробляти навіть якщо ми розуміємо що це не зовсім чистий бізнес по перше я е, займаюсь не тільки оболонським районом тому що я депутат Київсь, Київради, ради е, до того ж голова постійно діючої комісії питань промисловості підприємництва та міського благоустрою а стосовно на ситуації яка склалася біля комфортауну, зрозумійте, ми з вами усі працюємо для того, щоб наше місто було чистим та комфортним для киян. Приписи на демонтаж ці люди отримували і у цьому році, і у прошлому році, усі демонтажі 100% законні. Там було, було три мафії, які дійсно, дійсно працювали законно, і вони залишились на своє, на своєму своєму своє, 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 своє місці. Тобто, тобто вони мали паспорти прив'язки та талони. Усі інші вони а, працювали незаконно. Більш того, вам скажу, вони ну, ну кришувались міською мафією. Ого серйозно, так скажіть, чи відкриті там якісь кримінальні справи? Тому що це ж заява доволі серйозна. А так, по цим людям, які а, сьогодні ці люди, які працюють і кришують цей малий середній бізнес, так по ним а, а, відкриті кримінальні справи. Взагалі, ситуація з мафами по Києву. Давайте її опишемо а, загалом про. Незаконні споруди, тимчасові, яким чином так виходить, що вони зростають з нікуди, і яким чином потім вони різко зносяться, і потім отримуємо невдоволення громадян? Ну значит, на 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 рахунок того, що невдоволення я б з вами не не згоден був би, тому що я дуже багато позитивних таких коментарів отримую від, від громади міста Києва. Тому що... громада позитивно. Я маю на увазі невдоволення власників цих мафів підприємців. Ну, розумієте, якщо е, е, хтось порушує закон, а його за це е, е, прилікають катквідповідальне до відповідальності. І він каже: до да що ж, ви мене прив... до відповідальності привлікаєте, коли в мене сім'я, я, я ж заробляв кошти, але щоб чоловік повір... порушив закон, то що з цим робити? Тобто ситуація аналогічна. Скажіть, за яким принципом взагалі отримуються ці дозволи, і як їх видають, якщо ці мафи існують? А, видають департамент розхильства і архітектури, це паспорт прив'язки або е, тимчасовий талон? Ну вони ж я правильно розумію, видаються незаконно інколи. Якщо мафи там чи не видаються взагалі, їх ніхто не бере. Просто можливо джерела маю на увазі е, тих порушень, знаходяться безпосередньо в органах, які видають ці дозволи. Так можливо, і це також є така складова і корупційна. Ми працюємо, боремося з е, е, тим жахом, який маємо, і вже. Ну, я вважаю, що у цьому максимум наступному році ми цю ситуацію виведемо на якусь таку на позитивну. Якийсь... А можете пояснити, от сам механізм? Ну от, наприклад, хтось вирішив поставити незаконний мав, і він такий собі: ну добре, я просто встановлюю його на тому місці, якому я вирішив будь-якому, взагалі ніяк нікого не питаю, підвожу якусь комунікацію. Незрозуміло зазвичай це звичайно, труба в каналізацію дощову. Ну село реально... ну, не, це... не електрика більше, Я тобі можу каже. на подолі дві кав'ярні показати, які так роблять. А так, а, ну а давай, <рес> ось, будь ласка, <рес> так. А все ж таки, як це все відбувається і чому одразу, наприклад, на місце не приходять правоохоронці і не вилучають все з цього незаконного мафу. Як це все взагалі весь процес? Ну розумієте, місто, місто дуже велике і ці люди, які вони, як це як це як це працює? Це у п'ятий години ранку, приїжджає... Кран та ставить сій мав mm -hmm. після того, коли співробітники благоустрою написують припис, приїжджають на його демонтаж. Там ми маємо там 70 хлопців кермезної статури, які не дозволяють цього робити. Ми злучаємо національну поліцію, і ці процеси вони можуть, можуть тривати там місяцями. місяцями. Ну і повинно і благоустрій повинен працювати і подалі. Також і подалі це не один об'єкт, на який ми е е зазагосили нашу нашу увагу. Скажіть, будь ласка, чи не за слабкі, як це правильно сказати, чи не за слабка відповідальність за порушення закону? Так, так, дуже слабка, дуже слабка відповідальність, і це є проблема, якою я також наразі займаюсь. Це, це, от знаєте, я для прикладу скажу зараз, коли встановили у нас фотокамери, які фіксують порушення швидкості перевищення, стало дуже популярним серед молоді, вони спеціально. Порушують правила, щоб потім заскрінити, закинути десь в інстаграм, позбирати лайків, кажуть, так, скільки там 512 гривень заплачу, та і все там. А то і зі знижкою, якщо ти перший раз, то 250. то йде мова про те, щоб збільшувати штрафи, чи йде мова про те, щоб збільшувати штрафи, можливо, там впроваджувати кримінальну відповідальність за порушення благоустрою. Так, я над цим працюю, але ж це рішення повинна прийняти центральна влада, виконавча угу. і ми взаємодіємо зараз з депутатами Верховної Ради. Також тому що ситуація дуже така важка. Штраф за штраф за розміщення закону чого, тимчасової споруди це 1600 гривень, зрозуміти. Усього а одна мінімальна кав'ярна на день має чистого прибутку від двох з половиною до чотирьох тисяч гривень. Ось, ось вам відповідь. Наскільки взагалі давайте давайте поговоримо про те, наскільки зараз і в якому стані бізнес взагалі е, в у Києві? Що напевно до вас якось звертаються люди? Напевно, маєш на увазі малий так малий середній, звісно, е, це найбільше найбільший біль мій особисто, тому що мені здається, це е, рушій економіки. По перше, е, от і е, як зараз він почувається, тому що Страждає, наскільки ми розуміємо, страждає найбільше, так бізнес страждає найбільше, тому що він на передовій стосовно цих ковідних історій, які зараз відбуваються в нашій країні, так складна ситуація. Складна складна. А ми, але ж, ми працюємо постійно над тим, щоб якось її вирвати і на конструктивне русло направити. Скільки закрилося бізнесів за минулий рік, наприклад? Чи відомо вам я не маю такої такої стати, статистики? Ну, вважаю, що відсотків до 10 10%. відсотків так особисте Моє бачення чи можна прийти до трошечки до району до Оболоні? Я ж правильно Як розумію. Раз... Ви за той округ відповідаєте. Так, так. А, минулого року, якраз до виборів мера і до виборів депутатів Київради, там провели знесення мафів довготривалих. Виявилось, що під мафами забетонований був фонтан. Це мене здивувало найбільше. Ти уяви мафи в фонтані Мафи в фонтані. А, і там, ну зараз там будівництво, але вже благоустрій вже такий налаштований, і це є прикладом один з прикладів. Як можна з вибачте якогось там ну е, смітника, умовно кажучи, з мафію, зробити цивілізовану площу на оболоні. Скажіть, чи багато таких випадків взагалі по Києву чи фіксуєте ви, і чи можливо ви проанонсуєте якесь масове знесення? Я не знаю, шоурмічних на вокзальній. Чи там я не знаю, ну найпопулярніші мафи у Києві обов'язково. Ну, стосовно того, де розміщуються ці споруди, тимчасові, та де вони тільки не розміщуються, і на комунікаціях на інженерних комунікаціях міста, коли були випадки, коли ми не могли, коли був прорив газової, газової труби високого високого тиску, і ми не могли до нього дістатися, тому що там громадний маф стояв, це було у центрі міста, і, і це дуже велика проблема. Це дуже велика проблема. Тобто люди розміщують їх там, де вони захочуть. Вони ж вони не розуміють, що там під підлогою, так під асфальтом. Їм це, це, це взагалі ну, вони на це не реагують. Ну ми винуждень Реагують міський благоустрій. Проанонсуйте, що про Ну, справа в тому, що до кінця а, літа ми плануємо. Максимальна велику кількість мафів з вулиць міста незаконних прибрати, тому що є таке завдання і діючої влади, виконавчої влади, і є на це політична воля. І можливо скажете вже. Точково, мені дуже цікаво, точково, тому що я пам'ятаю дуже великі баталії. Років три тому були на політ на політехнічному інституті. Там було дуже смішно, бо тільки знесли мафи, одразу вночі їх встановили і знову знесли. Потім малювали там ці жовті смуги і так далі. Точково, що над чим на якими об'єктами зараз працюєте щодо знесення. Ну, зараз відпрацювали на регенераторну вулицю. А стосовно точково, над чим буде працювати найближчим часом, цю інформацію я надати не можу, тому що ви розумієте, там буде шлена супротив. <су> молодики вони, вони... будуть готуватися <спільствуватися> <спільств> раніше. Так, так. Ця інформація дуже, дуже секретна. Це Пентагон. Буквально <спільств> Владислав Трубіцин від фракції Слуга народу у нашій студії. У нас є повідомлення на Viber. на оболоні. Пише наш слухач Олександр на оболоні вздовж Дрімтауну встановлюють металеві стовпчики. Там і без стопчиків припаркуватись немає де. І тепер вже і поготів е, завжди затор по вихідним. Не зрозумів. А тепер, коли окружну виведуть на Оболонський проспект, то там буде колапс. Ну сто на стопчиків. Я розумію про що йде мова. Це тротуар, на якому їздять діти, мами з дітками, колясками і таке інше. І, ну вони цього не вони не не мали можливості там переїздити і. На своїх колясках і було дуже велике зверненка кількість звернень до мене особисто стосовно цього тротуару. Тому ми ограничали агранічелі там. До речі, дуже цікавий момент. То до пана Олександра, нашого слухача, що на оболоні до речі, велика кількість парковок є там в рамках і торгівельного центру Дрімтаун, і там на Мінській дуже багато парковок. Але ніхто не хоче платити, хочуть безкоштовно ставити вздовж дороги. Галява. це та також, також одна з проблем. До речі, щодо благоустрою, чи йде комунікація а, щодо того, аби будувати комунальні паркінги, наприклад, як у зоопарку. А, там дуже класний паркінг зробили, який можуть користуватися навіть люди, які мешкають навколо зоопарку. Чи є такі передумови у Київраді? Так, є у новий генплан, який ми можливо приймемо у цьому році. Там є. Біля 26 паркінгів багатоповерхових і перехоплюючих, в тому числі, угу. так вони там є заплановані і повертаючись до оболоні, у нас там повідомлення надходять. Потім їх ще зачитаю. Благоустрій оболоні безпосередньо. Що ставиться за пріоритет? Тому що знесення мафів це ж не лише благоустрій, благоустрій це і зелені зони, і дерева висадження, і, і так далі. Що у вас в планах демонтажем займається на благоустрій? А так райони благоустрій це ну дерева, це УЗН, по-перше. А так благоустрій – це по перше, контроль, контроль за сміттям, контроль за стихійною стихійно, незаконною торгівлею. Також епідеміологічний контроль зараз. Ми працювали з об'єктами, які знаєте, ці літні площадки свої виставляли на вулиці і там їх теж прибрали? Так. Це ж заробіток для людей. Ну можливість заробити, коли ти абсолютно закритий дихати. Нема чим платити доводиться, ну оренду і таке інше. А тут ти от просто і, і ще хочеш виставити, хоча б трошечки заробити грошей, і тут навіть це заборонено. Ну як же карантин? Карантинні заходи ні, ну на вулиці ж на вулиці, ні, ті, які мають е, е, усі усю документацію на свої е, споруди, вони працюють. Це дуже дуже просто отримати ну, на справа сам на самісінької справі. І останнє питання, якщо можна, до вас знову ж таки, мене дуже бентежить безпосередньо ваша комісія, де ви працюєте, це комісія з благоустрою, там дуже велика назва, так пріоритети, теми. Питання, яке будуть виноситись на засу... на наступному засіданні комісії, вашої, зрозумієте, комісія, вона депутатська, це не департамент благоустрою. Департамент благоустрою – це виконавчий орган. Комісія, це депутатська комісія, це взаємодія між департаментом благоустрою та департаментом промисловості та підприємництва та радою міською. Тобто, якщо генеруються якісь проекти рішень, або ми генеруємо, або генерують департаменти, вони проходять нашу профільну комісію та виходять на голосування в сесійну залу. Тобто. На, наразі ну, працю ну, у цьому році ми по перше працювали департамент до департаменту благоустрою. Входить також КП ветеринарна клініка. Угу. Це е, притулок для тварин, це лікарня для тварин безхатніх, так би мовити. так? На них от, ви виділили кошти там біля 50 мільйонів гривень. Там міська цільова програма також. Угу. Ось е, е, на на, на наступному засіданні. Я зараз навіть Порядок денний не скажу там біля вісьми питань стосовно розміщення і споруд і ну але все це секретики Пентагона щодо знесення мафів ну я вас зрозумів дуже дякуємо вам дуже спойлерна людина я б сказав владислав так владислав трубіценда депутат ради фракція слуга народу відповідає за це саме та людина яку ви ненавидите. я маю на увазі підприємці Ні, підприємці які незаконно які незаконно встановлюють мафи так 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 ну але вибачте закон єдиний для всіх дякую Добро мова, що ви долучились до ефіру.